Не відбулось засідання парламенту позачергового. І тому хочу використати цю нагоду також для того, щоб звернутися до наших українських парламентарів, до коаліції, яка має складнощі співіснування, і це природньо. Але складнощі якраз і даються для того, щоб долати ці складнощі. Наступний тиждень повинен стати, ну, принаймні, продуктивним. На наступному тижні необхідно, щоб парламент України проголосував за зміни до Конституції України, які внесені главою держави. Ми йдемо по шляху децентралізації. І досвід бюджетної децентралізації довів ефективність. Не дивлячись на критику, яка була на першому етапі, доходи місцевих бюджетів зросли. Додаткові ресурси з'явились в містах, містечках. Додаткові повноваження дали можливість профінансувати соціальні програми, будівництво інфраструктури і дали можливість органам місцевого самоврядування себе по-іншому почути. Зараз необхідно провести, я би її назвав так, політичну децентралізацію. І я підтримую президента країни в необхідності прийняття змін до Конституції України, які є збалансовані, і Венеціанська комісія дала позитивний звіт щодо конституційних змін в країні.